Продовжуємо інформаційні випуски дня. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Вітаю вас. Перший випуск в університеті третього віку відбудеться сьогодні о 13-й в Хмельницькому. Як повідомила координатор проєкту Віолета Ситник, сертифікати про його завершення отримують майже 400 слухачів. Університет третього віку розпочав роботу у вересні минулого року. До травня учасники проєкту безоплатно мали можливість оволодіти навичками за 11 напрямами. Серед них – основи володіння оргтехнікою, правознавство, хореографія, іноземні мови, пошиття та ремонт одягу. Вручення сертифікатів відбудеться у приміщенні Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування на вулиці Перемоги, 7А. На місці працюватиме і наша знімальна група. Подробиці розповімо у вечірніх випусках новин. Один пункт тестування діятиме сьогодні в області під час зовнішнього незалежного оцінювання з трьох іноземних мов. Німецьку, французьку та іспанську можна буде скласти в приміщенні школи номер 18 в Хмельницькому. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, на тестування з цих предметів зареєструвалися 98 абітурієнтів. З них 92 складатимуть німецьку. О 10:50 двері пункту тестування буде зачинено. Наступне ЗНО з англійською мовою відбудеться 1 червня. В області у 10 пунктах тестування іспит складатимуть 2549 абітурієнтів. Сьомий парад близнят відбудеться у Хмельницькому у четвер, 31 травня. Захід проводять напередодні Міжнародного дня захисту дітей. Як повідомила заступник начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Олена Мандзій, хода стартує від торговельного центру «Дитячий світ» та пройде вулицею Проскурівською до кінотеатру імені Тараса Шевченка. Колона збирається о 10:30 на майданчику біля дитячого світу, там ми її формуємо. І об 11 годині вона рушає від дитячого світу до кінотеатру Шевченка. Гарним святковим шагом в супроводі оркестру і мажорета. На самому вже майданчику біля кінотеатру Шевченка планується дитяча спочатку культурна програма, виступи діток, можливо, деяких близнюків виступи, і також дитяча розважальна програма з аніматорами для діток і різні майстер-класи. Вже є близько 90 заявок, це 180 діток-близнюків, але, як показує практика, що їх приходить насправді більше, тому що багато приходять діток без заявок. Комедію «Лотте і Луїза. Витівки близнят» покажуть сьогодні о 10-й годині в рамках «Children Kino Fest». За сюжетом стрічки, протилежні за характером Луїза і Лотте зустрічаються у літньому таборі та розуміють, вони схожі як дві краплі води. Близнючки здогадуються, що втратили одна одну у дитинстві після розлучення батьків. Аби помирити родину і жити разом, вони віднаходять рішення – помінятися місцями. У Хмельницькому покази стрічок «Children Kino Fest» відбуваються у кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Як розповіла директорка закладу Ольга Брижань, вхід на перегляд вільний, але попередньо треба зареєструватися на сайті фестивалю. Реєстрація відкрита і безпосередньо до кожного дня буде до початку там фільму, буде мультфільму, буде відкрита реєстрація при наявності, звісно, місць. Проте всі, хто не зареєструвався, може прийти на перегляд, але зал ми пустимо тільки при наявності місць. Нагадаю, фестиваль Children Kino Fest триватиме до 3 червня. Це всі новини на цю годину. Більше дивіться в нашому наступному інформаційному випуску о 13:30. Побачимось!